Всім привіт! Сьогодні вийшла пам'ятна монета, присвячена українській мові. Вихід монети приурочили до Дня української мови, і реалізацію монети призначили на 11.00, в той же час, коли почався всеукраїнський диктант національної єдності. Цей диктант транслювався по всій Україні, по радіо, в Ютубі. Його писали всі бажаючі. Як на мою думку, то краще б час виходу монети залишився, як зазвичай, о 10.00. А так вийшло, що або диктант, або монета. Хоча, судячи з того, як швидко розібрали монети в онлайн-магазині, то можна було встигнути і те, і те. Мені монету не вдалося купити в онлайн-магазині. Напишіть в коментарях, чи пощастило вам її піймати. Дизайн монети цікавий, хоча шрифт для написання слова «України» могли вибрати якийсь інакший, з написанням букви «Н» більш схожим на сучасну українську «Н». І чомусь на монеті присутні всі букви, окрім букви «Т». Цікаво, це зробили навмисно чи випадково? Тираж монети 5 тисяч штук, з них 2500 мають бути реалізовані в онлайн-магазині НБУ. Сьогодні продавали 1000 штук, тож виходить, на 2 листопада запланована реалізація ще 1500 монет. Бажаю всім вам і собі встигнути її придбати 2 листопада. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.